Лобеза – легенда о гарщі жені польській. Нєкді ж зі стронтих понтніці, з вярою в серцю невимовно, до Петрови шлі століці, переліквій кош цудовно. І кди отендарні шмяло, для ойчизни свої прощілі, папір схилів гугове вяло, і так обжиг їм по хвілі. О поляці, о пільгжимі, на цо ж вам реліквія нова, ваше жім'я кривьовще димі, і дощ швентих кощі хова. Вшак же, єще до тої пори, в битвах стурки, статари, менченіку ваших взорі, соу свідецтві вашої вяри. І взьом в ренки свого сенджіво, польській жім'ї грудке мало, і на двоньму ще, о дживо, кілька кроплі криві поляво. Веще, жече прохтен сово, і цю Боже квощне вшенче, нех та жем'я бенже вам оздобу, і реліквію швонтень бенже. Нехай прохтен з ваших прогу, вчон вам святче пред очима, як на Бога нема Богу, над тим жем'ю швенше нема.